Зв'язку з нами Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре». Вітаю, пане Михайло. Доброго дня. Ну, взагалі є шанси, на вашу думку, якось привести до суду, навіть якщо вже є дозвіл примусово, привести до суду Павла Вовка? Шанс є, напевно, але статус судді такий, що не дозволяє його заарештувати чи застосувати до нього багато заходів примусового характеру. І проблема в тому, що Генпрокуратура, по суті, блокує ці процеси і не дозволяє фактично арештувати Павла Вовка і привести його до суду. І це дуже показово. І те, що Володимир Зеленський ініціював, це також не вирішує проблеми, бо, по-перше, стосується лише юрисдикції певних справ, тобто кримінальних справ не стосується. По-друге, не ліквідує цей суд, як вимагала і вимагає у нього народ, 25 тисяч набрала петиція ще в жовтні минулого року, і поки що немає жодного руху з цього приводу. Лише забирають певну частину справ на виконання нібито меморандуму з МВФ у окружного адмінсуду міста Києва, але це дуже невелика частина справ, це лише нормативні справи, нормативні акти, і лише, дуже маленька частина цих справ, які він розглядає, тому, можливо, це, звичайно, краще те, що є зараз, це забере в цього суду частину, скажімо так, його повноважень, частину його сили, скажімо так, і впливу на решту судової системи, але це не вирішить проблему корупції. Вирішить проблему, на вашу думку, ліквідація саме ОАСКу, за якою процедурою вона має проходити? Тобто, є суд, він займається певними справами. По-перше, так, його можна законопроєктом проголосувати, прийняти закон про ліквідацію, але ці повноваження треба передати комусь. Все одно ця інстанція, вона створювалась колись, тобто просто взяти і припинити діяльність будь-якого суду в Україні, це не має бути зовсім легкою процедурою, одним розчерком пера так взяти і прикрити. Тому за якими взагалі правилами це має відбуватися, кому передавати і скільки триватиме ось ця взагалі ліквідація? По-перше, це повністю політична відповідальність президента Зеленського, який написав, по-перше, сам пообіцяв нам боротьбу з корупцією, верховенство права, пообіцяв конкретно перезавантажити органи суддівського врядування, Вищу кваліфкомісію суддів, Вищу раду правосуддя для того, щоб судді були компетентними і доброчесними, але те, що є зараз, а по суті 2 роки вже покриває цю судову мафію усіма можливими силами. В нього було достатньо часу, в нього на сайті числиться петиція як така, яка підтримана про ліквідацію окружного адмінсуду міста Києва. Хоча пройшло вже кілька місяців і законопроекту від Зеленського ще немає. Він єдиний, хто за Конституцією може подати такий законопроект до Верховної Ради. Ні депутати, ні депутатські фракції, групи цього зробити не можуть. Відповідно, це повністю його політична відповідальність це зробити. Можна з жовтня місяця, вже пройшло кілька місяців, можна було 200 разів визначити, проконсультуватися, кому передати. І, будь ласка, є Київський окружний адміністративний суд, є Верховний суд, можна створити і вартувало би створити за таким самим принципом, як і був створений антикорупційний суд, Вищий адміністративний суд, і набрати так само за допомогою незалежних міжнародних експертів туди суддів. Тобто варіантів є купа, громадянське суспільство пропонує вже не перший рік багато з них. Президент Зеленський підтримав порядок денної реформи правосуддя ще коли не був президентом, коли тільки був кандидатом в президенти, де все це викладено, але руху жодного. А який сенс, власне, створювати окрему палату в Верховному суді або передавати ці повноваження Київському окружному адміністративному суду? Тобто, власне, робити переназву якихось інстанцій і завантажувати їх новими суддями, якщо залишити цей суд, можна і його перезавантажити новим складом або реформувати його так, аби, здійснити процедуру так очищення цього суду. Тобто, в чому сенс створювати нові палати? Те ж саме. Скажіть, будь ласка, ви зараз кажете, можна провести ліквідацію, можна провести процедуру очищення без ліквідації. Як вона називається і чим вона передбачена, скажіть? Процес очищення, я маю на увазі, наприклад, звільнення неблагонадійних суддів, або відкриття, тут дійсно проваджень, тобто розслідування і заміна тих суддів, які виносять неправосудні рішення,
власне на за ту ж міжнародну процедуру, як ви кажете, за конкурсом призначення, аби були нові судді. Тобто це та ж сама схема, але без ліквідації конкретного існуючого суду. Це не та сама схема, це різні процеси, і вони по-різному відбуваються. Для того, щоб пройшли процедуру переатестації чи первинного кваліфікаційного оцінювання, як це називається, ці судді, потрібно, щоб щонайменше була вища кваліфікаційна комісія суддів, яку звільнили весь склад у 2019 році, і далі президент Зеленський більше року, вже майже півтора, не може подати нормальний законопроект. Він подав 3711 законопроект, який абсолютно не про очищення і не про оновлення цих органів, а про зовсім протилежне, про те, щоб віддати нереформованій, корумпованій Вищій раді правосуддя всю владу в судовій системі, а Павло Вовк разом з ними. Так от, для того, щоб вони пройшли цю процедуру, потрібно щонайменше реформувати Вищу кваліфкомісію суддів і Вищу раду правосуддя. Що президент обіцяв нам, що його політична сила нам обіцяла, що ми обіцяли ЄС і МВФ, до чого нас закликали G7 і Венеційська комісія в своїх висновках, про які попросив президент Зеленський. Це одна річ. Це реформа органів, які, власне, мають ці перевірки проводити. Друга, вже ми це проходили з попереднім складом Вищої кваліфкомісії суддів. Ці судді не з'являються, по 30 людей хворіють, нібито в один день, і просто не з'являються на засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тому на сьогодні єдиний ефективний фактично спосіб з ними щось зробити, да, кримінальні справи, як ви бачите, не рухаються, Вовк ігнорує і його колеги всі виклики до суду, сам при цьому розповідає, що він на робочому місці, але коли перед засіданням для того, щоб його привезти з робочого місця до суду, туди з'являються детективи НАБУ, і там його немає. Да? Тобто він явно ухиляється і уникає цих процедур. Єдиний спосіб позбутися цих суддів на сьогодні – це через процедуру ліквідації, тоді вони змушені будуть брати участь у конкурсах на посади в нові суди або в новий суд, який буде створений. Давайте продовжимо з вами цю тему після включення. Пане Михайле, в нас наш журналіст, він сьогодні був у Вищому антикорупційному суді, власне, чекав, чи з'явиться Павло Вовк. От зараз почуємо його і далі продовжимо з вами розмову. Отже, у Вищому антикорупційному суді сьогодні знову спробують обрати запобіжного заходу голові окружного адмінсуду Києва Павлові Вовкові. А чи вдасться, знає наш журналіст Павло Васильєв, який нині з нами на живому зв'язку. Вітаю колегу. Чи відомо тобі, вдалося цього разу піймати Павла Вовка та доправити його до суду? Все ще сподіваємося. Ну і, власне, чи розпочалось засідання? Валерія, хочу зазначити, доброго дня тобі, доброго дня всім глядачам четвертого каналу. Так, хочу зазначити, що, власне кажучи, чергове засідання щодо обрання запобіжного заходу до голови окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка має розпочатися вже за 3-4 хвилини. Декілька хвилин тому я спілкувався із співробітниками прес-служби Вищого антикорупційного суду, який, власне кажучи, і має обрати цей запобіжний захід. Так ось вони заявили, що судді Павла Вовка, голови окружного адміністративного суду, тут немає. Чи з'явиться він? Скоріш за все, ні, якщо враховувати, що декілька разів він вже не з'являвся до Вищого антикорупційного суду, бо більше, не зважаючи на судовий припис примусово доставити Павла Вовка на засідання, не можуть це зробити детективи Національного антикорупційного бюро, не могли це зробити на засідання 8 лютого, не могли зробити це на засідання 16 лютого, тож сподівань на те, що все ж таки якимось чином невловимий суддя Вовк з'явиться на засідання Вищого антикорупційного суду, насправді не дуже багато. Але будемо сподіватися, бо дійсно є декілька входів до цього суду, ймовірно, як із іншими підозрюваними, справи яких розглядав Вищий антикорупційний суд, ці підозрювані інколи заходили через інші входи. Отже, після цього включення я вже буду безпосередньо працювати у суді і подивимось, може все ж таки суддя Вовк цього разу на засідання з'явиться. Валерія, тобі слово. Павло, ну, спасибі тобі. Будемо чекати, звичайно, новин. Ну, але, як ти сказав, так, сподівань небагато. Дякуємо тобі за роботу. Будемо чекати від тебе вже фінальних новин про те, чи остаточно почався, не почався суд, на коли його перенесли, якщо все ж таки Павло Вовк не з'явився. Нагадаю, що Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», з нами на зв'язку. Пане Михайле.
Так. Ви зразу з нами чули включення нашого журналіста. Ну, власне, поки що сталося, як гадалося. Цікаво просто, скільки може тривати ось така чехарда, такі перегони між, власне, судом і суддею, який уникає засідань? Я думаю, треба запитати, як вона сама себе називає, заступницю президента зі справедливості, пані Іване Діктову, тому що, власне, її відомство блокує можливість Вовка ефективно щодо нього розслідувати і здійснювати процесуальні дії. Тому це запитання скоріше до неї. А якщо так і буде далі продовжуватися, це вже далеко не перший раз, коли засідання відкладається. Ні на робочому місці, ні на за місцем проживання немає Павла Вовка, детективи його там не знаходять. Для того, щоб привести, що явно свідчить про те, що він уникає слідства. І в будь-якій нормальній цивілізованій країні вже такого горе суддю, вибачте, давним-давно вже звільнили без посади і привели би до суду для обрання запобіжного заходу. А що може, власне, офіс генпрокурора чи генпрокурорка зробити? Тобто, які процесуальні дії вони мають дозволити? Це гарне запитання. Я просто я не фахівець у кримінальному процесі і не готовий вам сказати зараз конкретно з посиланням на статті і на інші дії, але питання в тому, що статус судді не дозволяє його заарештувати чи затримати, чи інші заходи процесуального характеру, такі пов'язані з обмеженням його свободи, здійснити, наприклад, без дозволу Вищої ради правосуддя. А Вища рада правосуддя проголосувала 14-0 за те, щоб навіть проти того, щоб Вовка тимчасово навіть відсторонити від посади. Тобто всі, фактично, на сьогодні всі органи, які відповідальні за те, щоб слідкувати за тим, що судді роблять, і притягати їх до відповідальності, вони не здійснюють свої дії, вони його покривають, вони його всіляко вигороджують. Тому, а звільнити суддю може також та ж сама Вища рада правосуддя чи ВККС? Хто цим займається? Так, звільнити суддю може Вища рада правосуддя виключно. І Вища рада правосуддя на сьогодні є сама такою, по якій потрібно проводити розслідування, тому що тобто там виходить, що Вовка, власне, якщо я так розумію правильно, справа і стосується того, що він взяв під свій контроль Вищу раду правосуддя, а звільнити його через це або ввести якісь до нього обмежувальні заходи може саме підконтрольна йому Вища рада правосуддя, правильно? Абсолютно, так. Частина цих речей, тобто звільнити і застосувати дисциплінарне стягнення, може Вища рада правосуддя, все, що стосується кримінального процесу, це все відповідальність власне, генеральної прокуратури. Тоді ми знову повертаємось до Вищої ради правосуддя і до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, до їхнього перезавантаження, тому що це органи, які, з яких, власне, починається все, ну, так би, суддівська голова в цієї риби. І який процес, просто скажіть, наскільки він тривалий, наскільки він масштабне перезавантаження цих органів, з кого він має починатись? Знову ж таки, це має бути якийсь указ президента, чи це має бути законопроєкт, який, що, власне, визначає, тобто, що написано, звільнення всіх суддів, чи переобрання, і має бути прописано, як проходить конкурс, хоча це ж прописано вже було, правильно? Тобто, процедура конкурсу, вона ж вже є, тобто, поясніть, що має статися поетапно з найважливіших ланок, аби перезавантажити ці органи? Цей процес фактично запущений ще був за президентства Порошенка відразу після майже відразу після Революції Гідності в 16-му році. І цей процес, який триває, але запущений він був досить погано, якщо бути чесним. І зараз президент Зеленський замість того, щоб виправити те, що Порошенко зробив неправильно, тобто зберіг на посадах цих членів Вищої ради колишньої юстиції, тепер правосуддя так званої, яка по суті ніякого стосунку не має, а лише зберігає на посадах отаких от суддів, як Павло Вовк, а незалежних навпаки переслідує. І проблема полягає власне в тому, що цей відділ кадрів, так, уявіть собі, на роботі у вас відділ кадрів просто дисфункційний, набирає своїх друзів, якихось там сабутильники, вибачте, абсолютно некваліфікованих, і коли їм кажуть, слухай, ну людина ж явно не відповідає своїй посаді, вони кажуть, ну і що, а зато він наш друг, він нам подобається. От такий відділ кадрів потрібно міняти всім складом. На сьогодні оця ситуація таким чином виглядає. А президент Зеленський чомусь, замість того, щоб цей відділ кадрів змінити, починає з ним знову загравати, знаходити з ним якісь компроміси. Ну, потрібно позбавитися цих ілюзій і потрібно розуміти, що ці люди просто є корупція,
в судовій системі, вони її не то, що особлюють, вони сама корупція і є. І це абсолютно нормальна історія, їх просто відсторонити від посади, мова навіть не йде про розслідування, вони необхідні, але це просто різні процеси. І на сьогодні потрібно просто прийняти законопроект, який зробить ефективну реформу Вищої ради правосуддя. До цього вже закликають просто весь цивілізований світ, і це все те, що давно обіцяв нам президент і його політична сила, але, на жаль, поки що цього немає. Пане Михайло, хотіла б у вас уточнити, що робити з рішеннями ОАСКу, поки в нього керівництво незмінне. І, власне, ми бачимо, що наприкінці січня скасували нову редакцію українського правопису. Потім скасували, точніше, визнали незаконним перейменування проспекта Московського на проспект Бандери. Тут лишається одне, лише подавати апеляцію, і кожне рішення, яке, можливо, люди бачать як неправомірне рішення, просто оскаржувати, чи є якийсь інструмент ще, який міг би поставити під сумнів рішення ОАСКу з таким керівництвом? Є ненормальною ситуація, в якій один суд традиційно, постійно, системно виносить антиукраїнські рішення і про перейменування вулиць, і про перехід, скасування переходу армії на нову систему харчування, і про багато-багато речей, абсолютно антиукраїнські рішення. Абсолютно, які не пасуються на законі, абсолютно, які є необґрунтовані. А інший суд їх скасовує, і всім з цим окей. Це фактично є філія ворога прямо всередині нашої країни, яка має дуже важливу юрисдикцію щодо дуже важливих спорів. І на сьогодні ми сидимо і думаємо, вже там не знаю скільки років, а як же, що ж з ним зробити, ліквідовувати чи не ліквідовувати. Це питання національної безпеки. Зараз пішов, слава Богу, нормальний процес нарешті по агентах ворога всередині країни, по Бондарчуку, по інших особах, які безпосередньо діяльність свою спрямовують на знищення країни. Абсолютно окружний адміністративний суд відноситься до таких осіб і має бути так само рішуче, мають бути прийняті дії щодо його ліквідації, щодо зменшення тої шкоди, яку він міг би нанести. А замість цього ці люди у нас, по суті, визначають, хто буде суддями, хто не буде суддями, кого притягати, і почуваються просто як королі, при тому, що є агенти ворога. Дякуємо вам, пане Михайле, за ваше включення. Власне, будемо стежити за судовим процесом, принаймні за тими перегонами, які є станом на зараз. І дійсно за заявами міжнародних партнерів, які дуже часто нагадують про ОАСК. Дякуємо вам, Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», був з нами на зв'язку.